Я радий, що ми об'єднали сьогодні всіх вас, країни Європейського Союзу, але я не знав, що такою ціною. І це трагедія для мене, трагедія для кожного українця, трагедія для нашої держави. Така висока ціна. І ми точно всі переможемо. А я впевнений в цьому. Є такий вираз український вибір Європи. Те, чого ми прагнули, і до чого йшли, і йдемо. І я б дуже хотів, щоб сьогодні звучав у вас там, від вас до нас, вибір Європою вже України. У нас дуже мотивований народ. Дуже. Ми боремося за наші права. Свободу, за життя. А зараз ми боремося за виживання. І це найголовніше наша мотивація. Але ми боремося і за те, щоб бути рівноправними членами Європи. Я вважаю, що сьогодні ми всім показуємо, що ми такі є. З нами Європейський Союз буде точно міцніший.